Справу про наїзд на пенсіонерку місцевим посадовцям знову слухають у Хмельницькому міськрайонному суді. Нагадаємо, у жовтні 2014 року авто Нісан, яким керував начальник місцевої держекоінспекції Віталій Гуменюк, наїхало на 80-річну пенсіонерку Євгенію Слищук. ДТП сталося на пішохідному переході вулиці Володимирської. Від отриманих травм жінка померла на місці. Це вже четверте засідання у цій справі. З 8 запланованих свідків з'явилися лише двоє. Один з них – працівник поліції Олександр Черевуля, той, хто восени 2014-го першим спробував витягнути постраждалу пенсіонерку з-під коліс автівки. Чоловік розповідає, у той день охороняв порядок в обласному будинку рад, де тоді відбувалося засідання сесії. Почув крик на перехресті та чимдуж кинувся до місця, звідки він лунав. В машині нікого не було, під машиною лежала пожила жінка, перебувала між задніми та передніми лівими колесами. Ми з Примаком Іваном Анатолійовичем схилились до неї і підтягнули її з машини. З-під машини витягнули, буквально потягнувши її сантиметрів 60 до метра. Другий свідок – начальник відділу з організації безпеки дорожнього руху місцевого управління ЖКГ Олександр Ковальчук. Розповідає, восени 2014-го на злощасному пішохідному переході було не все так, як зараз. Наприклад, ось ці смуги, що позначають паркувальні місця, тоді нанесені ще не були. Водночас свідок зазначає, про наближення до пішохідного переходу, де сталося ДТП, сигналізували 4 дорожні знаки та дорожня розмітка. Пішохідний перехід, згідно правил дорожнього руху, позначається знаками, розміткою, світлофорами, якщо їх немає, то межею тротуару в районі перехрестя. В даному випадку була чітко видно дорожня розмітка. Це засідання відбулося без адвоката потерпілих. Телефоном він пояснив, задіяний на іншій справі, яка, очевидно, слухалася у цей час в апеляційному суді, бо саме там ми його згодом і підловили. Тим часом прокурор планує все ж виявити методи впливу на свідків, які досі так і не знайшли можливості з'явитися до суду. Поки що ще є речаги впливу, тому будемо намагатися забезпечити їх судове засідання цих свідків. Тож крапку у цій історії ставити ще зарано. Наступне засідання призначили на 26 червня. До речі, головуючий суддя у цій справі той же – Олег Антонюк. Попри те, що наприкінці березня адвокати Віталія Гуменюка подали клопотання про відвід цього служителя Феміди, закинувши йому нібито упередженість до обвинуваченого. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.